відточеним кроком строковики прямують на плац. Навчання вже за плечима, нині найхвилююча мить – складання присяги. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. 20-річний Михайло – призовник з Дніпра. До служби вчився на кухаря, однак каже, про кар'єру військовослужбовця мріяв завжди. Хочеш в армію? Хотів? Так точно. Нашу? Так точно. Тим часом за парканом зібралася занепокоєна юрба родичів з усієї України. На присягу до своїх хлопців їхали цілими родинами. Батьки кажуть, своїми дітьми пишаються. Прикордонники вибирають лучших. Отак він і попав сюди, ну тому що відбір елітна війська. Мами і сестри хвилюються. Хвилювання, переживання, можна сказати, нам повідомили п'ятницю, понеділок його вже забрали. Можна так сказати, украли. Ну, за що ми переживаємо? Щоб його не обіжали. Хочеться, щоб все було добре, щоб хорошо в них, щоб все хорошо сложилось. Да, з нашим положенням в стране дуже хотілося б, щоб наші синів'я, наші діти не пострадали нікуди, нічого плохого не було з ними. Желаємо всього хорошого всім-всім синів'ям. Наречені обіцяють дочекатися. Звісно, буду чекати, дуже буду сумувати і хочу, щоб його служба була легкою. Діти ж просто радіють за батьків. Папа, тікам! Ми до зятя приїхали і привезли йому донечку. Причому усі не з порожніми руками, а з оберемками смаколиків. Балабасики. А що це таке? О, хто в армії служив, той знає, що це таке. Ну, я не служила, розкажіть. Ну, гражданська, можна сказати, закуска, туди-сюди. Як ви кажете, смаколики. Українські з часником. Да. Українські пампушки з часником. Ковбаса і сало. Чесно, поросяче вухо. Українські. Перша присяга за останніх 8 років. Державна прикордонна служба відновила набір на строкову службу. Цієї весни до лав прикордонників стане одразу 500 бійців з усієї України. Усе через те, що в країні війна і реформи. У зв'язку із цим, враховуючи бюджетні асигнування, ми змушені тимчасово приймати до наших лав військовослужбовців строкової служби. Всього цього року ми приймемо в двох призовах біля 8 тисяч військовослужбовців. Ми готові до їх прийняття. Ми активно працювали з місцевими громадами. Військовослужбовці строкової служби в зоні АТО служити ні в якому разі не будуть, і батьки хай не хвилюються. Вони будуть в нас використовуватися практично як військовослужбовці контрактної служби. З урахуванням особливостей несення служби на різних ділянках, їм створені гідні умови. Навчали призовників за новою програмою. Лишень за місяць вони мали опанувати усе те, що курсант академії вивчає 4 роки. Головний акцент – вогнева підготовка бійців. До нас прийшли принципово нові військовослужбовці, можна так сказати, молоді люди. Це хлопці вмотивовані. Близько 60 чоловік – це ті люди, які мають вже вищу освіту, мають водійські посвідчення. Це патріоти України, це вмотивовані люди, які свідомо прийшли до нас і які свідомо стануть сьогодні на охорону державного кордону. Найближчої осені до лав прикордонної служби мають призвати ще 500 бійців. У відомстві сподіваються, що після курсу молодого бійця більшість з них залишиться у війську на контрактній основі. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Дніпропетровської, Миколаївської, Кіровоградської.